успішного розслідування справ проти корупціонерів Україна потребує реформованого правосуддя. Наголошує на цьому і Айрін Хан, голова IDLO. Це міжнародна організація, яка співпрацює з урядами 34 держав. Допомагає у галузі юстиції, правосуддя та боротьби з корупцією. Тепер представлена і в Україні, куди нещодавно завітала і сама Айрін Хан. Та зустрілася з високопосадовцями, керівниками антикорупційних органів, громадськими активістами та журналістом нашої програми. Валерія Єгошина продовжить. Айрін Хан – генеральний директор Міжнародної організації права розвитку з 2012 року. Міжнародний експерт з прав людини, питань гендеру та соціальної справедливості. Була генеральним секретарем Amnesty International. Більше 20 років працювала в управлінні Верховного комісара ООН у справах біженців. Викладала у школі права Нью-Йоркського університету. Є членом правління кількох міжнародних організацій з прав людини та розвитку. Має почесні ступені та нагороди, зокрема, премію миру міста Сідней 2006 року. Автор книги про права людини, перекладену 7 мовами. В Україні є чудові лідери громадянського суспільства, які йдуть на великі персональні ризики, працюючи рішуче та віддано у галузі антикорупції вже кілька років. Деякі з них розчаровані, що за цей час прогрес недостатній. Інші зазначають, що на них посилюється тиск. Зростають напади критики, націлені на обмеження їхньої роботи. І вони стурбовані, чи матимуть змогу й надалі продовжувати виконувати свої функції контролю та нагляду за органами державної влади. Але джерелами цього тиску можуть бути також високопосадовці. Це правда. Серед них можуть бути як незацікавлені у змінах чиновники, так і високопосадовці, які проявляють певний інтерес до змін. Думаю, це така змішана картина, тому активістам важливо співпрацювати саме з останніми. Важливо, щоб люди всередині країни та ті, хто підтримує Україну ззовні, разом працювали та продовжували тиснути. Зміни ніколи не бувають лінійними. Завжди є підйоми та падіння. І зараз відкрите особливе вікно можливостей, яке не буде таким завжди. Отже, скористайтеся можливістю зберігати тиск і переконайтеся, що будуть виконані ключові умови, як, наприклад, створення антикорупційного суду. Стосовно НАБУ та антикорупційної прокуратури, гадаєте, разом вони ефективна команда? Ми співпрацювали з НАБУ і САП з метою розробки меморандуму щодо угоди між ними. Ми фактично допомогли сторонам домовитись і встановити правила для них зовсім нещодавно, у серпні. Обидві сторони намагаються працювати таким чином, оскільки це важливо. Але, звичайно, піддаються неабиякому тиску, щоб видавати результати. Але жоден з високопосадовців досі не у в'язниці. Безумовно, великий чинник цього – відсутність антикорупційного суду. Ви не можете посадити когось у в'язницю, поки він не буде засуджений. Антикорупційний суд – це головна тема зараз. Наскільки ідея його створення близька до реальності? Рішення Венеціанської комісії з цього приводу є обнадійливим, адже це дуже поважний юридичний орган, і його думка буде мати величезне значення для зацікавлених сторін в Україні. З досвіду європейських країн зрозуміло, що спеціалізований по-справжньому незалежний суд, до складу якого увійдуть ретельно відібрані, кваліфіковані та незаангажовані співробітники, може сприяти вирішенню багатьох питань. У чому головна різниця між судовою системою в Україні та Європі? Відмінності є у способі призначення суддів, їхнього навчання та процедурі звільнення. У межах ЄС існують певні стандарти, які гарантують незалежність судової влади. Вони направлені на те, щоб запобігти корупції в судовій системі, а в разі її появи вжити необхідних заходів. В західній системі існує кодекс поведінки суддів. І в США бували випадки, коли визнавали, що суддя поводиться неналежним чином. Їхні дії розслідували і, зрештою, суддів або притягували до дисциплінарної відповідальності, або звільняли. Подібні випадки – сигнал іншим про те, що так робити не можна. Недостатньо лише мати етичний кодекс. Треба його ще й дотримуватися. Ви кажете, що влада не може ігнорувати громадську думку. Я думаю, що громадську думку у вашій країні вже яскраво висловили. Я маю на увазі революцію на Майдані. Це продемонструвало вплив, який може мати громадська думка. Тому я закликаю суспільство інформувати один одного, усвідомлювати, що відбувається, завдяки таким програмам, як і ваша, і продовжувати наполягати на змінах задля досягнення більшої прозорості
та підзвітності. Зараз люди стурбовані темпами змін. Деякі речі змінюються, деякі гальмуються, а інші, можливо, трохи повертаються у попередній стан. Тоді як час не безмежний, а нині є вікно можливостей для змін. МВФ чітко окреслив маркери, яких Україна має досягти. Тоді як тут, звісно, будуть люди, які не хотітимуть помічати змін. А як міжнародна спільнота реагує на українські реформи? Вона їх підтримує, а до деяких успішних великих реформ навіть причетна. Також продовжує наполягати на подальших реформах і далі підтримує їх як фінансово, так і політично. Співтовариство також підтримує і ключових діячів, тому що, зрештою, ці реформи мають належати самим українцям. І саме громадянське суспільство повинно взяти контроль над власними правами на зміни. Міжнародна спільнота демонструє підтримку, але це не триватиме нескінченно.